Вероніка Караваєва – волонтерка Європейського корпусу солідарності. До волонтерської діяльності долучилася у 2019 році. Допомагає людям з інвалідністю. Особливо полюбляє допомагати дітям. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. І от хочеться одразу сказати, що у нас Вероніка зовсім недавно повернулася назад до Миколаєва, так? І будемо сьогодні з вами говорити про волонтерство, будемо проводити такі паралельні лінії. Взагалі, чим відрізняється волонтерство у нас в Україні від волонтерства, наприклад, в Латвії, так? І одним із перших запитань, які я просто не можу вам не задати, власне, чому і як ви стали волонтером? Ну, все почалося з того, що я бачила, як моя мама, вона психолог, працює з дітками, у яких є певні проблеми в розвитку або певні проблеми в сім'ї. І мені захотілося чимось допомагати, от, якщо буде нагода, якщо буде можливість, можливо, просто дати їм якусь радість у житті, от якщо я зможу хоча б щось, то... І також ще у шкільні роки в моїй школі, я навчалась в морському ліцеї, там відбувалися якісь благодійні ярмарки, такого роду заходи. І також, коли я побачила, що насправді творити добро дуже просто, і що для цього не потрібно якихось надзусиль, я зрозуміла, що це те, що я хочу робити. Чому ви не спробували себе в волонтерській діяльності, наприклад, в Україні? Чому поїхали за кордон? Як це трапилось? Справа в тому, що після закінчення школи я приїхала до Києва, і я втратила всі свої зв'язки, які в мене були, і я не знала навіть, куди податися. А тут мені розповіли про цей проект європейського рівня, і я подумала, що це гарна нагода з'їздити, подивитися, як у Європі волонтерство влаштоване, і вже я повернуся до України з певним розумінням, що я хочу робити тут, яке саме волонтерство мені більше до душі і куди, власне, податися. Вдалося, зрозуміли, куди ви хочете Звичайно. Далі, наприклад. Мені сподобалося працювати з дітьми, мені сподобалося в інтерактивній формі давати їм якесь розуміння того, як бути хорошими людьми. Ми вчили їх допомагати один одному, і вони в певний момент розуміли, що не тільки їм можна допомагати, а й вони можуть допомагати іншим. Це найголовніше, як мені здається. Чим безпосередньо ви займалися? З якою категорією людей, дітей? Насамперед, це були діти з дитячих будинків, з різних кризисних центрів, це були дітки з певними діагнозами щодо розвитку. Як правило, були такі важкі випадки, але також були звичайні сімейні дітки, які просто прийшли подивитися на новорічні свята. Якщо от порівняти волонтерство у нас в Україні і волонтерство за кордоном в Латвії, чи є якісь суттєві відмінності? Або навпаки, які, може навпаки, в нас все однаково? Не однаково. Звичайно, люди однакові скрізь. І як у нас волонтери, це ті люди, які готові постійно допомагати після роботи, коли вони втомлені, у вихідні дні, коли завгодно. І там така сама ситуація. Але там все ж таки більш на державному рівні це підтримано. Тобто там є державні програми, які покликані допомагати волонтерам. Там є загальноєвропейські програми, от, як, наприклад, Європейський корпус солідарності. Він не тільки допомагає влаштовувати певні волонтерські проекти, а й він допомагає утримувати волонтерів і запрошувати волонтерів з різних країн. Звичайно, це значний поштовх для розвитку волонтерської діяльності. Я думаю, що про цей проєкт ми ще з вами поговоримо, а все ж таки, які умови для дітей створені за кордоном? Чи тут от в даному випадку є якісь відмінності? Насправді ні. Дуже велика різниця між станом
всіх дитячих закладів у столиці і у регіонах, у маленьких містечках. І одразу видно діток, які у столичних закладах виховуються, і які все ж таки більш на периферії. В принципі, як і в нас, так. Тут так само. Якщо трішки про волонтерський корпус «Солідарності», що це за проєкт, яких волонтерів вони шукають, набирають і так далі, якими категоріями займаються? Чи лише це волонтерство для допомоги дітям? Ні, звичайно, ні. Європейський корпус «Солідарності» – це недержавна організація, загальноєвропейська, яка набирає волонтерів для проєктів як у соціальних сферах, так і у сфері екології, прав людини. Загалом, яка просто покликана допомагати соціуму, скажімо так. Волонтером може стати будь-хто насправді. У цю організацію саме у цей... У цю сферу потрапляють, звичайно, ті люди, які подаються на якийсь конкретний проєкт, вони потрапляють у базу даних і далі можуть подавати заявки. Немає ніякої градації щодо освіти або її відсутності. Справа насправді просто у мотивації людини, у бажанні допомагати, у бажанні бути активним, щось приносити у цей світ. От і все. Що, можливо, може спонукати, окрім бажання, так? От, наприклад, скільки ви були в Латвії? 2 місяці. 2 місяці. Ну, в принципі, за 2 місяці нічого. А якби, от, наприклад, на півроку, це людина відривається від повністю свого життя, так? Так? Є ж і такі волонтери. Звичайно. От, що може їх спонукати, так? Це що, можливість чого? Це переосмислити себе, своє буття взагалі. Ну, насправді, так, життя дуже переосмислюється. От навіть за 2 місяці вже є певне зміщення орієнтирів, тому що людина потрапляє у зовсім незнайоме для себе середовище, а вона потрапляє у місце, де вона сам на сам із цим світом і навіть із самим собою. А вона більше дізнається про свій характер, про себе, тому що нікому допомогти, ні до кого звернутися. І людина має сама все для себе вирішувати. І... стає більш самостійною. М'яко кажучи. Скажіть, будь ласка, чи будете ви взагалі продовжувати волонтерську свою діяльність? Звичайно. Де будете їздити далі, дивитися, як у світі, чи спробуєте безпосередньо в Україні? Я б хотіла поєднувати, тому що і досвід в Україні, і досвід в Європі дуже важливий, і мені здається, що вони обидва однаково важливі, але зовсім різні при цьому. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за ті відповіді, які нам надали. Бачимо, ми трішки більше дізналися про Європейський корпус «Солідарності», а також дізналися, чому варто все ж таки бути волонтером не лише в Україні, а й спробувати себе подивитися, скажімо так, за кордоном, як там все відбувається. Сьогодні про це нам все розповіла Вероніка Караваєва, волонтерка Європейського корпусу «Солідарності». Дякую вам ще раз, що ви до нас завітали.